Цьогоріч у травні серед популярних турів – Туреччина та Єгипет. Причому не тільки завдяки високій якості обслуговування, але й помірним цінам. Подорож цими країнами на травневі свята коштуватиме близько 5000 гривень на двох. За системою все враховано. Температура в Турції воздуха і температура воздуха в Єгипті, в принципі, однакова. Тобто днем от, максимальний пік – це 30-35 градусів. Водичка в Красному морі, звісно, теплі. Тобто в Красному морі це буде 22-25 градусів. В Середземному морі вона буде 21-22 градуси. Аби відпочити з користю та комфортом, сьогодні представники туристичних агенцій радять робити це всією сім'єю. До того ж, родинний відпочинок ще й вигідний. Потому что там Турция, Египет, ребенок в основной массе до 12-13 лет, он только платит за авиаперелет. То есть это, допустим, там 200-300 долларов и все. В отеле полностью это все бесплатно, проживание. А от вітчизняний відпочинок цьогоріч не порадує помірними цінами. Крым, на первый взгляд, кажется дешевле, но когда начинаешь суммировать, то, допустим, ты там будешь дополнительно еще тратить, то получается, что дешевле будет поехать именно за границу. Цієї ж думки дотримуються і черкасці. Ті, у кого в гаманцях не порожньо. На море в Турции, как обычно. Анталия, да, Бодрум. Очень хорошие места для отдыха. Ну, вы знаете, можно поехать в Крым и потратить то же самое, что и в Турции. А можно в Турцию, он инклюзив. А скорее всего, или за границу, или в Крым, еще не решила. Ну вот планируем еще завтра, уезжаем в Египет. По ценам значительно дешевле. Ну, по крайней мере, с семьей можно отдохнуть значительно дешевле, с большим комфортом. Літню відпустку, дома кайфуємо. А що ж ви будете робити? Кайфувати. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.